Породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, а в убогій хаті, у пустині, у яскині, у пустині, у яскині, а всі будуть знати. У пустині, у яскині, а всі будуть знати. Його діва чиста, Марія пречиста, і рождає, і питає, і рождає, і питає його, як невіста. І рождає, і питає його, як невіста. Тримає сина, сповиває, всемогутнім називає, всемогутнім, всесвітотворцем його називає, всемогутнім, всесвітотворцем його називає.